Всім привіт! Багато хто висловлюється проти мене в соцмережах та на телебаченні, і біля урн для голосування також, друзі, я всіх почув. І тих, хто голосував за мене, дуже дякую вам за це. І тих, хто підтримав інших кандидатів. Зробив висновки. У нас вільна країна, вільних людей. І Україна такою має залишитися. Якщо ми не дамо. Перетворити нас на Росію. А для цього, для цього потрібен сильний президент і Верховний головнокомандувач. Сильний, а не слабак. Ми можемо дуже швидко просунутися до вільної Європи, але ще швидше відкотитися під імперську Росію. Така загроза є або, або. Радує, що саме в ці дні дуже зросла кількість людей, які хочуть допомогти. Реєструйтеся. Дзвоніть. Приводьте нових прибічників. Нас точно має бути більше. І ваша підтримка дуже потрібна саме зараз. Вибір 21 квітня. Європа чи Росія? Приєднуйтесь. Ходимо разом.